Доброго дня, на годиннику 17.00 в ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Відсьогодні відновили курсування приміських електропоїздів із Жмеринки до Хмельницького, які слідують до станції Гречани. Поки що курсуватиме 3 з 5 пар електропоїздів. Про це Суспільному розповів провідний спеціаліст із питань функціонування залізничного транспорту акціонерного товариства «Укрзалізниця» Владислав Бондар. За його словами, відновлення курсування електропоїздів відбувається у межах послаблення карантинних обмежень внаслідок коронавірусної інфекції COVID-19. Подробиці дивіться далі у сюжеті. За словами жителя Волочиського району Олександра Семенова, добиратися до роботи під час відсутності електрички було досить складно. Я живу в Волочиському районі, звідти пустили електрички, звідти ні. Я навіть вам не скажу, як це тяжко добиратися, допустимо, з цієї пандемії. Я виходив, допустимо, на перехресток і ловив попутку, але не завжди вони там зупинялися. Пасажир Микола Назарчук розповідає, що при придбанні квитка на електричку ніяких проблем не виникало. Ажіотажу не буде, мабуть, тому що ще не всі люди знають, що електричка їде. В касах квитки взяти проблеми теж ніякої не составляли. У нас в вагоні сиділи, ну, може, чоловік 8, але всі були в масках. І в касі касир теж просив обов'язково вдівати маски. Провідний спеціаліст з питань функціонування залізничного транспорту акціонерного товариства «Укрзалізниця» Владислав Бондар телефоном розповів про карантинний контроль при посадках пасажирів. На станціях початку формування поїзда та на станціях, де зупиняється взагалі поїзд, за винятком зупиночних пунктів, контроль буде здійснюватись посадочними бригадами по перевірці квитків спільно з працівниками воєнізованої охорони. Якщо поїзд зупиняється на зупинкових пунктах, де немає, допустимо, працівників залізниці, наприклад, зупинкові пункти знаходяться в селах, у посадках, це покладається на працівників поїзних бригад, які обслуговуватимуть приміські електропоїзди. Владислав Бондар додає. Згідно вчорашньої вказівки департаменту приміських пасажирських перевезень, рух електропоїздів буде здійснювати згідно діючого розкладу щоденно. Отож, від сьогодні електропотяги Жмеринка-Гречани курсують за таким графіком. Відправляються зі Жмеринки о 5.10, 8.21 та о 17.36. Прибуває в Гречани о 7.39, 10.46 та о 19.58. У зворотньому напрямку відправляється з Гречан о 9.08, 17.14 та о 20.14. Прибуває до Жмеринки об 11.44, 19.49 та 23.14. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаємо, голова Хмельницької обласної адміністрації Дмитро Габінет на брифінгу 3 липня заявив, що обласна комісія із питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій не має ніяких заперечень щодо відновлення пасажирських перевезень залізничним транспортом на станціях, що знаходяться у Хмельницькій області. За його словами, відновлення залізничного сполучення на Хмельниччині залежатиме лише від планів та можливостей акціонерного товариства «Укрзалізниця». У Хмельницькому планують запровадити спецтранспорт, який перевозитиме тільки пасажирів, які сплачують за проїзд. Про це сьогодні розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. За його словами, планують ввести кілька додаткових спецрейсів, які курсуватимуть у звичному режимі. В часи пік попередньо це 7.00-9.00 і 17.00-19.00. І ці спецрейси, щоб перевозили тільки платного пасажира, тобто щоб вони пільговиків не везли. Пільговик в режимі звичного руху, а спецрейс – це тільки платний пасажир, щоб можна було довести на роботу і медиків, і абсолютно всіх. Додаткові автобуси, додаткові тролейбуси саме для спецперевезень. По тих самих маршрутах, але буде чітка ідентифікація спецперевезення і тільки платний пасажир. За словами Олександра Семчишина, таке нововведення пов'язане із завантаженістю громадського транспорту Хмельницького у години пік. Нагадаю, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, під час карантину перевозити у громадському транспорті можна тільки сидячих пасажирів.
На Хмельниччині станом на цю годину від COVID-19 одужало 9 осіб. З них четверо із Старокостянтинова, один із Городоцького району та четверо із Красилівського району. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії офіційно зафіксовано 863 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 615 осіб. Зафіксовано 20 летальних випадків. Найбільше випадків захворювання на COVID-19 офіційно підтверджено у Дунаєвецькому районі – 180, у місті Кам'янець-Подільський – 143 та у Старокостянтинівському районі – 114. Найменше у Волочиському – 2 випадки та у Полонському районі – 1 випадок. Не фіксували захворювання на COVID-19 у Теофіпольському, Віньковецькому та Новоушицькому районах. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!